До лікарень Сумщини вкотре надійшов гуманітарний вантаж медичного призначення від благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія», фонду Дениса Парамонова і постійних американських партнерів Міжнародного фонду «Revival Foundation» та «Gary Care». Цей медичний вантаж відповідно до запитів розподілили між трьома закладами охорони здоров'я Сум і Недригалівською районною лікарнею. За цей місяць ми вже третій раз на Сумщині, тому що всі сьогодні розуміємо, що цей напрямок сьогодні надзвичайно важливий, так само, як і Покровський напрямок, так само, як і Запоріжський напрямок. І якщо вчора я з командою ще був на Оріховському напрямку, в Запоріжжі був, то вже ніч в дорозі і сьогодні ми вже на Сумщині. Тому що для нас важливо сьогодні те, що тут потребують люди і населення, і наші захисники потребують допомоги. І в тих лікарнях, де сьогодні всіх лікують, вкрай важливі витратні матеріали, ліки, обладнання, те, що сьогодні ми з командою разом доставляємо. А також сьогодні ми нашим спецпідрозділам доставили РЕБи, які сучасні, які на сьогоднішній день дуже важливі. Це частота від 400 до 1200, які справді рятують життя наших захисників. Сьогодні медична система в Україні перевантажена, особливо в клініках, які знаходяться в прифронтових регіонах. Тут своя специфіка. В сумських медзакладах приймають постраждалих через бойові дії цивільних громадян з усієї області. Саме тому життєво необхідне обладнання першочергово привозять в регіони, які найбільше його потребують, говорять благодійники. Переважно увесь вантаж складається з виробів загального медичного призначення. Це значна кількість витратних матеріалів, лікарських засобів, вітамінів, а також протипролежневих подушок та матраців. Ви знаєте, в якій ситуації зараз знаходиться Сумщина і кожен лікувальний заклад. І ми дуже дякуємо всім тим, хто переймається нашими проблемами, хто переймається проблемами нашої перемоги над рашистською навалою. Тому для нас, безумовно, це важливо. Окремо велика подяка від лікувального закладу, від усіх працівників, від тих осіб, які у нас зараз перебувають на лікуванні. Це для фонду Revival Foundation і Gary Care. Також хочу подякувати нашому фонду «Надія», які взяли активну участь у тому, аби хворі, і не тільки хворі, які лікуються в лікувальному закладі, отримали все необхідне. І сказати, що для нас дуже важлива ця підтримка, і всі медикаменти, всі засоби і гігієни, і все необхідне буде надасть допомогу нам більш якісно, своєчасно і ефективно лікувати тих людей, які зараз перебувають в лікувальному закладі. Щоб лікарні отримували те, що їм дійсно потрібно, благодійні фонди у координації з місцевими фахівцями сфери охорони здоров'я опрацьовують нагальні потреби медзакладів Сумської області. Згодом визначають перелік необхідних препаратів і медичного обладнання відповідно до сформованих запитів медичних установ. Я, перш за все, хочу подякувати сьогодні нашим благодійникам, які представляють два благодійні фонди – фонд Дениса Парамонова і фонд благодійний «Надія», з якими ми давно вже співпрацюємо фактично весь цей час, коли йдуть військові дії на території України. Все це з коліс, фактично йде до хворих, до спецконтингенту, фактично все це йде в операційні, в перев'язувальні, в гіпсувальні, в маніпуляційні кабінети. Сьогодні ми отримали чергове медикаменти, ін'єкційні медикаменти, якраз я вже говорив безпосередньо, гепатопротектори, анальгетики. Сьогодні ми отримали перев'язувальний матеріал, сьогодні ми отримали і захисні окуляри, сьогодні ми отримали операційні хірургічні медичні костюми багаторазового використання. Тобто фактично все, про що ми ведемо сьогодні мову, що ми отримали, воно вкрай необхідне. Сьогодні ми дякуємо фонду Revival Foundation і Gary Care, які постійно надають для наших пацієнтів такі корисні вітаміни. Останнім часом гуманітарна допомога чи не єдиний спосіб для людей швидко і безперешкодно отримати необхідне дороговартісне лікування. Вже найближчими днями всі отримані лікарнями засоби загального медичного призначення допомагатимуть профільним фахівцям надавати невідкладну медичну допомогу населенню. На сьогоднішній день така дійсно тяжка ситуація з розходними матеріалами, з перев'язувальним матеріалом, ті ж вітаміни, які нам фонди везуть для покращення здоров'я, харчування, раціону.
тих хворих, які на сьогодні знаходяться. Тому ми це дуже вчасно і дуже потрібно насправді. Тому хотів би подякувати фонду Deutsche Farm, Revival Foundation та Jericare. Це якраз вітамінна група, скажімо так, препаратів, які нам йдуть. Це фонд «Надія». Дійсно, завдяки такої підтримці волонтерів нам тут легше тримати медичний фронт. Лікарня надає різнопрофільну допомогу, починаючи від пацієнтів, які звертаються на амбулаторний прийом. У нас є сімейні лікарі і від пацієнтів, ті, що знаходяться на стаціонарному лікуванні. Зараз до нас багато поступає пацієнтів, які потребують покращення імунітету, і ми їм рекомендуємо вживання вітамінів, тому призначаємо і видаємо їм по цілій упаковці, тобто на курс лікування. Не лише вітаміни, є і протипролежневі подушки, протипролежневі матраси, які використовуються з метою профілактики пролежнів. Є засоби захисту працівників, рукавички, шприци для виконання маніпуляцій, бахіли, шапки. Спеціальний вантаж вкотре отримали і наші військовослужбовці. Одному із підрозділів ЗСУ волонтери передали засоби радіоелектронної боротьби вартістю в кілька мільйонів гривень. Військові використовують РЕБи в окопах, на позиціях, в бліндажах. Такі пристрої на фронті незамінні. Завдяки постійній співпраці українських благодійних фондів з міжнародними партнерами, потреби ЗСУ, а також медичних закладів Сумщини вдається закривати у короткі терміни. А це десятки успішно виконаних бойових завдань нашими військовими, плюс гарантоване забезпечення комплексного та якісного надання медичних послуг мешканцям області.